Президент Білорусі Олександр Лукашенко доручив уряду країни перекрити транзит російського газу через територію Білорусі. Так білоруський лідер відреагував на подальше введення «Газпромом» обмежень на поставки лакитного палива. Окрім того, тепер Лукашенко вимагає від «Газпрому» погасити борг у 260 мільйонів доларів за транзит газу до Європи. Росіяни від боргу відхрещуються, натомість погрожують запровадити механізм спостерігачів. Зробимо все, що залежить від нас, можливо, невозможно, щоб європейські потребителі не пострадали. Мы также готовы задействовать механизм наблюдателя, так как это было в случае кризиса с Европой, что было совершенно очевидно то, что делает и то, что нарушает. У «Газпромі» констатують, Білорусь заборгувала 190 мільйонів доларів. Мінськ називає суму 133 мільйони. Росія стоїть на своєму та продовжує погрожувати. Якщо Білорусь не розрахується за газ, поставки блакитного палива скоротять на 85%. З 10 часов утра московського времени 21 июня 2010 года вводится режим ограничения поставки российского газа в Республику Беларусь на 15%. От об'ємів планової суточної поставки газу з постепенним виходом на рівень ограничення до 85% пропорційно задовженості. Білоруська сторона намагалася домовитися з Росією, у тому числі і на вищому рівні, заявляє Лукашенко. За словами білоруського лідера, оплату за постачання газу за квітень Білорусь повністю внесла. Утім, росіяни відмовилися йти на зустріч, тож досягнути компромісу не вдалося, констатував Лукашенко.